Як ви ставитеся до підняття тарифу на проїзд у маршрутках? Саме так звучала тема нашого інтерактиву у попередньому випуску новин. Я нагадаю, ми обговорили із нашими глядачами перспективи підняття вартості проїзду до 7 гривень. Дзвінків було багато. Більше за 90% респондентів ставляться до ймовірного підняття цін негативно. Питань залишається багато, тож сьогодні ми продовжимо говорити на цю тему вже із гостем нашої студії. Голова профспілки автоперевізників і автомобілістів Дніпра Михайло Тонконогий. Я вас вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. І я також нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Під час спілкування із гостем приймаємо телефонні дзвінки глядачів. Тож, якщо маєте запитання по темі, телефонуйте 370-31-01. Автоперевізники кажуть, що працюють собі у збиток і хочуть, аби ціну на проїзд підняли. Добова виручка, за їхніми словами, вже не покриває витрати як на пальне, так і на обслуговування автотранспорту. У вересні-жовтні перевізники надіслали листа до міськради про необхідність підняти вартість проїзду. Мовляв, 7 гривень для них – тариф виживання. Тож, все правильно? Насправді то так, абсолютно вірно. Наразі при вартості проїзду у 6 гривень ми маємо таку ситуацію, коли перевізники дійсно балансують на межі виживання. Можна з упевненістю сказати, що навряд чи вдасться, наприклад, навіть погасити кредити за зимову гуму, яка була закуплена базовими підприємствами, за нове мастило зимове, да, яке було закуплене для технічного обслуговування автотранспорту в зимовий період, та підготовка до зими, яка стала в копійку, реально стало дуже багато грошей зайняла у перевізників. Ми кажемо, що наразі такі умови склалися, що перевізники влізли навіть в це в кредити по півмільйона, по мільйону гривень. І наразі з обігових коштів підприємства, які приносять їм перевезення, вони ледь-ледь в змозі заплатити зарплату, податки та кредити, ті, які на базову амортизацію транспорту ми маємо. Тобто, коли перевізники в 13-му році під конкурс, в 15-му році там трішки менше, закупили транспорт новий, да, з Європи завезли, там трішки БВшний, закупили дуже багато нового, наприклад, тобто, в 13-му році. Спринтери маєте на увазі? Я маю на увазі транспорт з Європи. Спринтери в нових кузовах, які зараз, наприклад, експлуатуються на 157-му маршруті, це жовті такі, з написом, знову ж таки, «Лоцман». Да, це, наприклад, ті, які їздять по 56-му, по 156-му маршруту. Тобто, якщо я правильно розумію, прибутку ніякого в автоперевізників сьогодні немає. Дивіться, я можу сказати, є одне базове підприємство, одне з підприємств, да, там, де ми, скажімо так... Давайте про тих, які хочуть підвищити тариф. Тариф підвищити не хочуть, а це є необхідність така. І за законом влада має це зробити. Тому що є закон України про автомобільний транспорт. Прибутку немає в них. Там, де ми кажемо, що якщо вартість дизельного пального або інших видаткових матеріалів сягнула позначки більше, ніж 10% від ціни, при якій заключався договір, то перевізник має подати свої розрахунки згідно, знову ж таки, затвердженої методики Міністерства транспорту. Тоді ще транспорту, зараз інфраструктури. По-іншому ми рахувати не маємо права, да, тому що є затверджена методика. Згідно цієї методики, перевізники, ви правильно сказали трішки раніше, що перевізники подали листів до виконкому, дизельне пальне наразі здорожчало майже на 35%. Так, ми це знаємо. Я думаю, що ви не дивилися наш попередній ефір вчорашній. У нас було дуже багато дзвінків, ми питали глядачів, і дуже багато запитань, які я маю поставити вам. Я пропоную послухати. З задоволенням відповім. Я пропоную послухати, у нас є телефонний дзвінок, якщо ні, то я продовжу. Доброго вечора, слухаємо вас. Алло. Да, здравствуйте, слухаємо вас. Добрий. Зовут Александр. У меня один просто конкретный вопрос. А сколько получают не перевизники, а те, кто за рулем сидят? Водители вы имеете? Водители, да. Какую зарплату получают водители? Водители, да. И просто я к чему задаю такой резкий вопрос? Потому что я знаю, сколько они получают, и все мало. Вот скажите, сколько они получают? А спасибо. Ви скажіть, скільки... Давайте да, ви, будь ласка, на свої лінії. Цифри якісь наведіть, не наведе. На жаль, ви ж знаєте про зарплатню? Звісно ж, я відверто скажу, що я як керівник профспілки, я об'єдную саме трудові колективи підприємств. Я
не є залежним від керівників автотранспортних підприємств. Да? Тобто, ну, скажімо так... Скільки б отримують зарплати? Давайте, да, без полеміки на сторонні теми. Від 3500 гривень так. За місяць, ну це звісно ж це не норма годин, це мінімальне те, що вони відпрацьовують, до 8-9 тисяч гривень. Так, скажіть мені, будь ласка. 15 робочих днів. 15 робочих днів. Ну це не дуже погано. Це норма годин, яку вони випрацьовують згідно Кодексу законів України про працю. Ми намагаємось зробити так, аби не було жодних порушень, не було перепрацювань, щоб, наприклад... Ну так, там є штрафи, да, премії, звісно. А скажіть, будь ласка, хтось у нашому місті, я не знаю, це ваша організація має робити, чи можливо якісь інші, робили підрахунок пасажирів на будь-якому маршруті, особливо у час годину пік, коли вони як оті рибини у банці їдуть навіть у лоцмані, не Пані тільки дивіться, у спринтері. Я поясню дуже просто. По-перше, перевізник – це по-перше. Перевізник сам підраховує пасажиропотік, тому що йому цікаво, скільки пасажирів перевозить машина. Жодного разу не бачила, щоб перевізник рахував пасажирів. Ну, насправді, то це є, і мінімум раз на півроку це відбувається, це поточний контроль, який здійснює сам перевізник. По-друге, замовлення. Мовник перевезень, департамент транспорту може в будь-який момент без попередження або з попередженням сісти на машину і порахувати пасажирів, їздити і робили. Цілий день. Можуть або робили? Роблять. То, що можуть, роблять, я замірюють розумію. Пасажиропоток. Принаймні, я можу відверто сказати, що колишній склад департаменту до 2016 року, який був, з ним співпрацювали і так. Ми як організація, що об'єднує водіїв і перевізники, спокійно ми надавали дані пасажирів і надавали можливість спокійно рахувати пасажиропотік. Наразі мені невідомо про жоден випадок, коли новий склад департаменту виходив рахувати пасажирів. Але, а ви як вважаєте, пасажирів не забагато? Будь ласка, дві секундочки. Але в 2016 році департамент замовив підрахунок пасажиропотоку у Вінницького інституту. Витратив на це семизначну суму бюджетних коштів. Так. Точно я не пам'ятаю скільки, але точно більше мільйона гривень на це було витрачено. Сиділи, я перепрошую, студенти, спали, да, там по півдня. Ну, я знову ж таки, оскільки ми робили разом з Вінницею паралельний підрахунок, і у нас цифри трішки не зійшлись. З вінничанами? Да, так, це не вінничани, це наші ж студенти дієту, яких найняли там за 50 гривень на день, да, чи зняли з... А в яку сторону не зійшлися? У кого більше? У департаменті кажуть, що ми, скажімо так, що водії набивають машини в годину пік, і, це абсолютно правильно. Ну, це наші глядачі кажуть також. І поза пік вони теж їздять майже повні. Ну, на деяких маршрутах так. Але, ну, це на скажімо так, найзабитіших, найкращих маршрутах, можна сказати, з точки зору ведення бізнесу для перевізника. Я відверто скажу, що сьогодні на самих кращих маршрутах Дніпра кількість перевезених пасажирів ледь-ледь сягає 400. Кількість, виберете загальну кількість загальну за день? Загальну за день. Або у час годину пік? За день. Сягає 400-420 пасажирів. Це... Порівняйте, це норма, не норма, багато, ну, дивіться, мало. Норма, не норма, я не можу сказати, такого поняття, ну, це як багато, норма не існує. Це, як ви оцінюєте? Це насправді то небагато. Небагато. Да, бо, ну от, наприклад, да, мені кажуть, що в Києві, наприклад, приватні перевізники теж по 6 гривень возять, да, комунальний транспорт по 4 гривні, у нас по 1,5 поки що. За по 3 скоро буде вже. Ну, скоро буде по 3, то добре, бо комунальний транспорт не має загинатися, він має якось розвиватися. Бо наша шановна влада, той самий департамент транспорту, коли ви кажете добре, хоче, я перепрошую, можна я договорю? Коли ви кажете добре, це добре для кого? Хоче щось розвивати, да? Але по 1,5 гривні підприємство не може розвиватися. Ну, фізично не може. Да, навіть при дотаціях. Особливо, ну, коли ці дотації не дуже то надходять і пільговиків не компенсують. Так. Не тільки ж нам не компенсують, і комунальникам теж не компенсують. Але ми кажемо про те, що коли, наприклад, Київ, да, у нас найкращий маршрут везе там, ну, умовно, 2,5 тисячі гривень – це виручка, да, на яку треба заправитись, обслужити машину, заплатити зарплату, заплатити податки, утримання АТП і ремонтної зони. І щось має ще залишити собі власник підприємства, бо, я перепрошую, наварат яєць нікому зараз не потрібен. А це навіть не наварат яєць виходить. Давайте слухати телефонний дзвінок. А в Києві, я перепрошую, да, дві секундочку, а в Києві, Все середній можливо. 5,5 тисяч гривень – це середня виручка, не я найбільше. Перепрошую вас, в Києві немає жодних спринтерів. Можливо, є десь там у віддалених районах, там немає спринтерів, там немає такого позору. Спринтери – це не є позор.
В країнах Балтії, в Європі їздять спокійно сотні, тисячі таких машин. Ви були у Прибалтиці? Ви їздили спринтерами? Да. Такими ж? Вони такої якості, як у Дніпрі? Я більш того скажу, що саме з Прибалтики, саме, наприклад, з Італії, Іспанії, з Португалії, спринтери БВшні приїжджають сюди і працюють на наших ще маршрутах. Ну там тільки сидячі пасажири, там жодних стоячих пасажирів там немає, там є прохід, там є кондиціонер. Там проїзд коштує, пані Олена, 2,5 євро. Але давайте, ну, давайте, скажімо так, якщо, от цікаво, от буквально сьогодні ми спілкувалися з одним, з однією людиною, яка теж доводила мені про те, що ми маємо європейську якість надавати за українськими цінами. Я кажу, от, наприклад, у 2014 році перевізник купив новий автобус українського виробництва за 40, там, 2 тисячі доларів. Да? Це було 320 там, тисяч гривень, 330. Зараз автобус українського виробництва, ми не будемо рекламувати торговельних марок, автобус українського виробництва коштує 42 тисячі доларів, це 1 200 000 гривень. І ніхто нам не продає не в доларах, а в гривень. Нам за 300 тисяч, за 400, за 500 ніхто не продасть той автобус. Так, я розумію. Давайте послухаємо телефонний дзвінок, бо дуже мало часу у нас залишається. Доброго вечора, слухаємо вас. Ваше питання. Доброго вечора. Чуєте нас? Скажіть, будь ласка. Алло. Так, кажіть. Добрий вечір. Так, доброго вечора. Я бувший работник колектива «Ігрік», водитель. Работал. Добре. Вот вопрос был, сколько водителей зарабатывают? Водители зарабатывают ничего. Как говорится, в прошлом водители загребали лопатами деньги. Но это я этому не верю. Почему? Я давно уже, как говорится, больше года бросил перевозки пассажирские. Ничего, вы имеете в виду, у них нет зарплаты или маленькая зарплата? Что вы имеете в виду? Нет, не минимальная. Есть вопрос такой, план. А план зависит от эксплуатации автомобиля. Автомобиля, то есть эксплуатация, как оно... Подскажите, пожалуйста, я там сидящий... Амортизатор автомобиля. Амортизация, да. Я на Руте работал. Рута. Это хорошая машина, превосходная машина, но она не рассчитана для таких перевозок, как у нас... Ну, я там с Каменского, но в Днепропетровске работал. Вы сколько зарабатывали? Скажите, вы же уже не работаете, уже не тайны. Это сколько вы зарабатывали на Руте? Я зарабатывал, сколько оставалось. Это, как говорится, было 100, было 500, было вообще минус, по-разному. Все понятно, все у вас зарплаты не было. Я не знаю, да, кто это... Да, конкретной зарплаты нет. Спасибо за звонок. Как этот вопрос? Это очень много об этом говорят. Говорят о том, что одни говорят, у водителей маленькая зарплата, все остальное, и поэтому они набивают очень тесно пассажиров, поэтому вот такое качество, да, перевозок. Другие, вы говорите, что у них высокая зарплата. 9 тысяч гривен – это неплохая зарплата. Я ж кажу, від 3,5 до 8-9, в залежності від графіку режиму роботи, від місця роботи, від маршрута, на якому вони працюють, від складності того маршруту, від класності водія. Все це дуже багато чинників, які згідно закону і згідно внутрішніх розпорядчих документів підприємства обумовлюють заробітну платню водія. Я, наприклад, відверто можу сказати, що водій, да, дійсно, є... є те, що базується на тому самому внутрішньому підрахунку пасажиропотоку, є та інформація, і водій дійсно, ну, його контролювати, скільки він перевіз реально пасажирів, деякі перевізники не можуть, да? Деякі не хочуть, деякі от проконтролювали і встановлюють отакий план, нижче якого він не має здати виручку. Ви сказали про те, що... Всі водії, я відверто кажу, всі водії на підприємстві, от, зокрема, підприємство «Ігрек», у мене там одна з найбільших профспілкових організацій на цьому підприємстві, більше 250 членів. Ви якось не членів. Бачите інші... Я можу сказати, що всі 100% водіїв там офіційно оформлені з першого дня, отримують офіційно зарплатню, за неї розписуються в касі або на картку. Так. І платять з неї податки. Скажіть, будь ласка, хтось у нас займається логістикою? Ви сказали, що є у нас години пік, є у нас часи, коли порожні ходять автобуси і маршрутки. Це складно врегулювати? Це складно додати, саме вам потрібно врегулювати? Це складно додати автобусів, транспорту годину пік, щоб люди їхали як люди, і складно зняти їх, коли нема навантаження пасажирів. Це складно зробити. Так.
Поясню, чому складно. Там інтервал зробити інший, меншу кількість машин. Давайте, да. Пані Олено, дивіться, я вам поясню, чому складно. Тому що, по-перше, немає такої кількості транспортних засобів. У нас і так їх по місту курсує 1715 графіків, які виконуються автобусами як малої, так середньої, так і великої місткості. Наразі ми маємо таку ситуацію, коли, по-перше, у нас водії кидають керма і кажуть, що вони більше не будуть працювати. У мене реально більше 40 чоловік, зараз вже під 50, да, от за місяць ще там близько 10 написали заяви про звільнення, вибули з профспілки у зв'язку з з'їздом на роботу за кордон. Бо там їм платять 1500-2000 євро, тут вони отримують до 300 євро. Так. І вони не можуть прогодувати свої сім'ї на зарплату в 8-9 навіть тисяч гривень, якщо це водій першого класу, якщо це там водій, який працює на важкому маршруті. Зрозуміло, дуже мало часу. Розумієте? Я хочу, да. Коли підвищення таке відбудеться? Коли дивіться, насправді то регуляторний акт. Що людям робити? Дивіться, регулятор... За 7 гривень. Дивіться, да. Регуляторний акт, який обумовлює встановлення граничних тарифів, вивішено на сайті міської ради. Він вже пройшов візування всіма профільними відомствами, зокрема і депутатською комісією, був узгоджений міської ради з питань транспорту. Да? І ми можемо казати про те, що як тільки провисить 30 діб необхідний термін, цей регуляторний акт, він піде на погоджувальну раду і на виконком. Це регуляторний акт, який приймається рішенням виконкому. Ну, тобто у січні це можливо. І потім тільки від політичної волі нашого керівництва залежить, чи буде прийнятий цей регуляторний акт. Але я можу сказати, що, по-перше, перевізники не від хорошого життя. Наприклад, кажуть, що там, да, планують, можливо, або не планують, або якимось чином, да, намагаються оптимізувати графіки так, шляхом не заміни... хорошого життя і ще... Заміни рухомого складу. Я перепрошую, я маю завершувати. Да-да. Так. Це вимушений крок, да, я розумію. Це вимушені кроки, і, ну, насправді, то, коли ми приходимо до перевізника, кажемо, перевізник, підвищи зарплату нашим водіям, ми профспілкова організація, ми цього вимагаємо. Перевізник каже, кажуть, а у мене грошей нема, навіть так. Таку зарплату домовляйтеся заплатити. З міською владою, чомусь в інших містах це можливо, в Києві це можливо, навіть Києві, у Кам'янському це можливо. В Києві, до речі, до 7 гривень буде підвищено після Нового року. Можливо, але там теж. Інша якість, інша якість, там нема такої якості, як у Дніпрі. Там і пасажиропотоки інші. Великі там там заробітки перевізників дозволяють їм більшу якість надавати. Дякую за участь. На жаль, залишається багато питань, немає часу. Я б ще говорила давайте і питала. Давайте годину потім поговоримо. Давайте з ще вами. Раз будемо да. Зустрічатися без з вами питань. У студії. Дякую за участь. Задоволення. Ще раз дякую нашому гостю, голова профспілки автоперевізників і автомобілістів Дніпра Михайло Тонконогий був гостем нашої студії.